Жителі вулиці Підгорянської скаржаться на відсутність комфортних умов життя у багатоповерхівках та загальний благоустрій території. Кажуть, тут мешканці перших поверхів ніяк не можуть спекатися непроханих гостів, тарганів та пацюків. А останніх змучилися від дірявого даху, який протікає. А про благоустрій вулиці годі говорити. Тут розбита дорога, немає пішохідного переходу та ще й на додачу відсутнє освітлення. Вони повзуть дуже швидко, на всі етажі, де лише якісь щелі є, вони повзуть і заважають і дитині взагалі вночі йде щось гріти, нагрівати, їсти, їх на кухні багато. І днем, і ночі таракани великі, в під'їзді, в квартирі, в общем, боротися з ними треба, а не знаємо як. Мишки, кінчаються таракани, починаються мишки, ну теж, ну... Теж боремося, як можемо, але це з підвала, більшості в підвалі вони це і лізуть в тепло. За п'ятиповерхівкою номер 98 закріплена управляюча компанія. І мешканці часто звертаються туди із різними проблемами, вирішення яких у компетенції установи. Та чомусь, кажуть, їх не чують. От в мене виникли проблеми з кришою. Уже ціле літо були оті величезні дощі, затікала криша і великі потьоки текли. Отут у мене якраз майстер, який мені допомагає ремонтувати, вона сказала, поки ви не рішите проблеми ремонту криші, вам нічого у потолок ото й ремонтувати, підбілювати, верніше. Ну і тут були проблеми з каналізацією по дому, вони зверталися п'ятий поверх, другий під'їзд зверталися у ЖЕК, вони сказали, що ми п'яті поверхи не обслуговуємо. Ну і я вирішила, що мені теж безкорисно звертатися. Їй потрібно допомогти, тому що затікає тут у неї. Я хочу, щоб, ну просто, треба спочатку кришу зробити, перш ніж тут побілити. Отдать деньги за это все, нужно сначала сделать крышу. Ну так мы же платим в ЖЭК, мы же конкретно платим в этот ЖЭК, и значит они должны как-то прийти. Человек если должен отреагировать на это, если оно в подъезде затекает, тоже проблема. Угу. Это все проблемы, да. Это значит нужно ремонтировать крышу, хотя бы ее подклеить. Приходила в ЖЭК и кажу, будь ласка, свій листопрейс-листочок, за які ми кошти, що ми вкладаємо, оплачуємо. Які роботи робляться? Чесно кажучи, десь-не-десь, можна сказати, раз у місяць, може, прийдуть позамітати, обрізати дерева, взагалі нічого не кажу. Бутилки, склянки, дуже багато. Майданчик дитячий взагалі в недбаному стані, тобто діткам нема навіть де гуляти. Тобто їхні роботи практично ніякі не робляться. Освітлення практично самі в під'їздах міняємо. Зараз вже тюль повісила, обірвали, звісно. Окремо із довгого списку проблем жінка виділяє питання вхідних дверей у під'їзд, які з дірками і прогнили від старості. Розповідає, вже неодноразово зверталася у обслуговуючу компанію з проханням замінити їх. Зверталася по поводу дверей. У два під'їзди поміняли двері пластикові, а у два під'їзди не треба, у вас там є. Кажу, тоді їх треба зняти, щоб, навірно, нові поклали. Хотіли докласти грошей, поміняти на желізні, але вони кажуть, що коштів немає. А скільки ви щомісячно виділяєте на ці роботи? Щомісячно оплачуємо 170 гривень. Особисто я ходила, підписи людей, які готові доплатити, покласти. Як вас звати? Ольга. Нарешті ви запитали, як мене звати. Ольга, дорогенька, якщо ви хотіли двері, ми такі двері виготовляємо, можете зайти до нас на базу, на Васильківський. З кодовим замком. Ми самі виготовляємо. А чому двоє пластикові поклали, а двоє не поклали? Бо там є, сказали, дерев'яні. Там, ну, залежало тоді від оплати мешканців. Тоді ми дивилися, яка була оплата тоді. Погашення забору. Чому добре? У мене боргів немає, чому я маю відповідати за кого? Іде мова про під'їзд. До слова, керівництво тієї самої компанії зазначило, що з документами, де видно, скільки грошей сплачено мешканцями за обслуговування та що зроблено, можна без проблем ознайомитися. І що заяви жителів багатоповерхівки номер 98 будуть розглянуті, в тому числі і щодо тарганів. Ну, а тим часом ще про кілька проблем вулиці. Куди мені обращаєшся, ніхто з нами нічого не має. Ну, подивіться, сюди от такі ями, тут... Всі через три дома купувачі, люди ходять тут і вже ми просили, хоча б вже зашпаклювали б. А второй просили, там, бачите, що зробили переход на автобус. Почали робити і то так і не докончено. Потім второй, бачите,
виходять діти відсюда, як вам сказати, у школу. Мені все одно, я пенсіонерка. Ну, нету освіщення. Прощали, що зробити вот этого світло хоча б. І то нічого. Тож скільки ще скаржитимуться на відсутність комфортних умов життя жителів вулиці Підгорянської, питання відкрите. Та хотілося б вірити, що зовсім скоро ці проблеми вирішать. Адже мукачівці, як громада міста номер 1, заслуговують на більше.